Дякуємо ведучій Діні Вонг за чудові новини, яка вона підготувала для нас. Друзі, справді підписуйтесь на наші соціальні мережі. Можете шукати нашу спільноту нашої програми «Ранок на Сіверцентрі» у Фейсбуці. Пишіть «Ранок Сівер». Також слідкуйте за сторінкою нашого телебачення UA Чернігів. Усі новини, усі передачі, все, що відбувається у нас на телеканалі, ви можете побачити там. Ну і також, якщо ви пропустили або не встигли побачити у прямому ефірі наші програми, можете знайти їх на нашому YouTube-каналі. Тож, друзі, будьте інтерактивними, дописуйтесь. І також, якщо у вас є питання до наших гостей, можете дзвонити нам. Номер телефону дуже простий – 67-87-33. Ну, а якщо ви дзвоните вже з мобільного, то набирайте 0462 – це код Чернігова. І задавайте питання нашим друзям. Ну, і ми переходимо вже до гостьової студії. Сьогодні у нас дуже насичена програма. Так, друзі, оскільки сьогодні День студента, міжнародний, до речі, то ми і запросили до нашої студії студентів разом з їх керівником, щоб вони нам розказали те, чим живе сучасна студентська молодь. Отож, вітайте в нашій студії Марина Васильівна Каренда, доцент кафедри Національного університету Чернігівський колегіум, а також його студенти Павло Яременко і Віталій Реш. Доброго раночку вам. Так, доброго ранку. Ну, до речі, хочу одразу сказати, що Марина, пані Марина, це викладачка нашої Тетяни. Трошки розкажіть нам про неї. Була вона таким добрим учнем, все ж таки? Студентом. Студентом. Танюша була цікавою студенткою, це рідкісність, так. Тож цінуйте колегу. Так. Ага. Тобто рідкісність буває, знаєте, буває хороша, а буває така не дуже рідкісна. Бувають унікальні навіть, яких добре пам'ятати і радіти їх творчим успіхом, професійному зростанню, таке собі інше. Вона любила літературу, а це сьогодні раритет серед студентства, так. І була такою творчою, завзятою, запевною, так. Тому і реалізувалися тут. Ну, я ще хочу сказати, як я запізнююсь на роботу, так і на пари я також, друзі, запізнювалась. Тож, ну, щось лишається незмінним, це правда. Не без цього. Ось цим ти і запам'яталась усім, і нам також. Так, ну що ж, до речі, сьогодні і Тетянин день, тож сьогодні ми будемо усі вітати нашу Таню з її Днем її Ангела. Так, і ми вітаємо також усіх Тетян, які нас дивляться, також із Днем Ангела, так. Так, ну я знаю, що наші гості прийшли також не з пустими руками для нашої Тетянки. Так, да, є можливість, є нагода. Да. То наш театр називається «Екслібріс», да, а ми саме з хлопцями займаємося театральним мистецтвом, аматорським. Да. Тож, продовжуючи розмову про подарунки і про іменини, так, і про поздоровлення всіх Тетян, слово хочу передати Віталію Решинському. Так, ми сьогодні прийшли не з пустими руками, і, на жаль, ми не знаємо, які квіти тобі подобаються, тому сподіваюся, камеліям ти будеш рада дуже. Ух ти, і... клас, Дюма. Олександр Дюма, дама з камеліями, так? Клас. Тож цьому тетянському дівоцтву у Чернігівщині, так, дама з камеліями, так. Я дуже вам дякую, дуже класно, і тепер у мене... привідів спізнюватись буде ще більше, тому що буду читати. Ой, ні, не для цього, тільки заради квітів. Ти в маршрутці будеш їхати, так, і проїжджати роботу там. Ага, десь на КСК чи на вокзалі. На КСК виходити, так, і потім пішки йти сюди запізнюватись. Але пропоную нам все-таки, дякую дуже, мені дуже-дуже приємно. Я пропоную повернутися все-таки до нашої з вами розмови. Чим живе сучасний студент? Так, ну знаєте, є багато міфів, наприклад, що студент завжди голодний. Сучасний. Це правда, ні? Мені здається, треба розуміти це в переносному значенні, тому що студент завжди голодний, тому що він бажає більше знати. Він голодний до знань. Ого, ідеаліст Віталік у нас. Да, ну що ж, будемо вірити. Це добре. Також, що студенти завжди хочуть спати. Такий більше є. Ну, це правда. Ми бачимо, Павло згоден зі мною. Студенти, як ведучі ранкового шоу, які дуже рано просипаються, так готуються дуже до ефірів, до сесії, до занять, і вони також хочуть спати. Я так розумію. Павло, ти підтримуєш нас? Підтримую, але загалом через творчість, через те, що ми займаємося не тільки навчанням, треба щось робити і вночі, тобто пари. Тобто готуватися до пар, мається на увазі. Зрозуміло. Так, дивіться, сьогодні взагалі от відзначають ще другий день студента, чи перший, я не знаю. І бачите, студентам так повезло, що в них навіть є у році два дні, які вони можуть відзначити своє професійне свято, якщо його можна так назвати. З чим, до речі, ми вітаємо наших студентів і вас, хлопці. От, для вас особисто, який день студента ви більше святкуєте? Ну, про цей день студента ми дізналися лише вчора, коли Марина Васильівна телефонувала. Так, а зазвичай святкуємо той, що в листопаді.
Розуміло. Марина Васильівна, ви викладаєте вже не перший рік. Скільки років ви вже викладаєте? Ну, більше 20. Більше 20 років. І ви можете от порівняти, якими студенти були на початку вашої викладацької кар'єри і які вони зараз? От, чи вони, може, розумніші стали? Чи, може, більш якісь старанні? От якась градація є? Ну, я хотіла б дізнатися в любові до студентства сьогодні, да, тому що вони не дають мені старіти, да, так окуляри вдягати, да, і паличкою стукати. Це по-перше. По-друге, порівняти є кого з ким. Да, тоді, коли я після аспірантури тільки не прийшла викладати культурологічні дисципліни в наш виш, мені здавалося, що запит, ну, поціновування культури було трохи більше. Ну, можливо, тому що я була ще юна, запальна і всі свої ідеали теж до них прикладала. Але я радію з того, що є можливість знаходити кращих з кращих і сьогодні. І пропонувати їм якісь нетрадиційні форми навчання, інтерактивні, екскурсії, театр. Якісь додаткові заняття і відгукуються. Тобто, я не хочу сказати, що у нас зараз молодь якась пасивна, нецікава. Ні, вона завжди буде різною, і завдання викладача – побачити таланти. І побачити, зацікавити. Так, так, до речі, друзі, ми будемо зараз ще продовжити нашу розмову, але перед тим, як продовжити, наша Тетянка все ж таки розібралась з питанням, який день студента святкують більше. В неї сьогодні свято, але вона все ж таки не полінувалася підготувати для нас сюжетик та поспілкуватися зі студентами. Тож давайте подивимось і будемо продовжити нашу програму. Не перемикайте. День Тетяни традиційно вважається Днем студента. Чи відзначають його студенти технологічного університету? Адже у них просто зараз триває сесія. Свято під час іспитів. Яке воно? Давайте дізнаємось. Чесно кажучи, ніяк не святкувала в цьому році 17-го, але планую, що 25-го буду святкувати, можливо, з друзями. Можливо, це буде якийсь такий активний відпочинок, але це ще поки що думаємо. Скажіть чесно, прогулюєте? Ні. А тепер чесно? Чесно. Але це зрозуміло, тому що ролик насправді дивитимуться їх викладачі, тож відповідь правильна, я думаю. Студент має бути не тільки підготовленим, а й не голодним. Так думають сучасні студенти і, власне, обідають, не відриваючись від підготовки до сесії. Ходімо, у них щось питаємо. Добрий день, дівчата. Що, немає часу навіть пообідати, просто у їдальні вже навчаєтесь, так? Так, да, вже учимося в столовій. Як визначаєте день студента? Розкажіть. Я взагалі забула про день студента. Ось таке воно, друзі, суворе, безпощадне, сучасне студентське життя. Сімнадцятого жовтня чи 25 січня? Що ви знаєте, що їх тільки два? А їх не два? Ні, у нас кожний день день студента. Коли стипендія приходить. Так. Полюбляють найбільш за все? Більш за все полюбляють булочку студенческу, слоєчку з повідлом полюбляють, пірожочки з картошкою, з капустою. Зараз університет майже порожній, а все тому, що в розпалі сесія студенти вчать вдома матеріал і приходять складати іспити до університету. Як вони це роблять і чи йдуть їм на поступки викладачі напередодні Дня студента? Давайте дізнаємось. Thank you.
запрошуються з пар студенти у День студента? Ні, вони. Вони просто не приходять. Не ходять. От якщо така ситуація, наприклад, я Тетяна, я студент, і на День Тетяни, на День студента я складаю у вас іспит. Ви зробите мені поблажку? Давайте залишимо це на екзамен. Це значить ні. Перед каждым экзаменом не мою голову, чтобы не вымыть оттуда. Это працює? Пока да. Пока работает. Еще не было. А в чьи ты не пробовала? Ну, чтобы не вымыть то, что я выучила. Это примета давняя. День студента, свято в розпал сесії. Як будете відзначати? Гудеть до утра, встречать рассвет. Ось так студенти технологічного відзначатимуть сьогоднішній День Тетяни, День студента. Ми вияснили, що вони обожнюють булочки, спати, не мить голову перед тим, як здавати іспити. Чим живуть студенти Чернігівського колегіуму, ми дізнаємось просто зараз, тому що не всі вони присвячують увесь прям свій час іспитам, колоквіумам і так має бути далі. Час і на творчість, і на особисте життя. Хлопці, і на чим ви займаєтесь? Так, чим ви займаєтесь поза навчанням все ж таки? Творчістю, театром. Театром, так. Трошки розкажіть, де саме ви займаєтесь, що це за театр? Це наш студентський соціальний театр «Екслібріс». В цьому році ми виконували програму «Соціальний театр. Мода на добре мистецтво». Було багато показів, 29. А що це означає таке? Мода на добре мистецтво. От як це розуміти? Якщо дозволити, я допомогу. Так. Ми є виконавцями культурного проєкту, який фінансово підтримує Швейцарське бюро співробітництва з молодіжною культурою України. Соціальний театр «Мода на добре мистецтво». Сам з цього проєкту, цього гранту, який виграла наша громадська організація, яка стала нашим меценатом, спонсором разом з нашим національним університетом, в тому, щоб мистецтво донести до соціально незахищених верств і довести його в глибинку, в провінцію. Тому і проект був спрямований на те, що ми створюємо аматорські вистави, популяризуємо українську світову класику, робимо вистави інтерактивними і доїжджаємо до інтернатів, до протиулків, до навчально-адаптаційних центрів нашої Чернігівської області. Тобто тому для дітлахів, так? Не тільки. Це і школи, і різні заклади, але головна мета – культуртрегерство. Тобто донести культуру туди, де вона ледь животіє. Ну, тобто де діти чи дорослі не мають можливості відвідувати театри і інші культурні заклади. Угу. Тож розкажіть трошки про репертуар. От які саме ви вистави ставите? Добре мистецтво. Перша вистава була з метою популяризувати нашого Олександра Довженка як кіномитця. Вона була для старшокласників і студентів. Так? І Паша ось там грав кінознавця, історика, там такі в них конфлікти були з приводу того, чи це геній, чи це посередність, чи це дійсно варта особистість того, щоб про неї говорити, чи ні. Далі ми зробили дитячу виставу з метою популяризувати музичне мистецтво і естетичне виховання засобами музики. У нас традиційна казка про червону шапочку стала інтерактивною, веселою, співочою, мюзиклом, власне. Потім у нас була вистава дуже серйозна для педагогів «Золота рибка» про те, як дитячі фобії, страхи, психологічні травми впливають на креативність людини. І з цією виставою ми з'їздили до Черкас на фестиваль всеукраїнський, вибороли там третє місце. До речі, у Віталіка є своя приватна там заслуга, так? Можеш про це розказати? Віталій, розкажи нам, будь ласка, що там такого зробив? Моя партнерка по сцені, Катерина Тверезовська,
заслужили, вибороли. Вибороли, взяли. Дипломи кращі актори епізоду. В українському масштабі. Грали вони там головних героїв в дитинстві, так? Тому наш Бородань там раптом перетворювався на такого жвавого хлопчика, так? І всіх вразив своєю пластичністю і такою щирістю, психологізмом. І остання вистава, ми з нею щойно буквально закінчили гастрольні тури Чернігівською областю. Останній був Батурин, ми буквально в понеділок повернулися звідти з інтернату. Це Аліса в країні звичайнісіньких чудес. Таня робила про нас невеличкий сюжет. Ми дуже вдячні. Він був подарунковий такий проект у нас. Аліса – незвичайна дівчинка, яка біжить туди в кролячу нору не просто так. Ми кинули виклик самому Льюісу Керролу, так, тому що кролика, до речі, Паша грав кролика, цікавиться книжками, і ми не даремно Тані принесли в студію книжку. Ми пам'ятаємо, що на філологи теж цікавиться книжками. Так, назва театру підтримується в нашій назві. Екс Лібріс – це назва театру з книжок, тож ми їх популяризуємо, оживлюємо і таким чином мріємо, що вони стануть добрими друзями всім. А чи багато взагалі студентів у вас займається? Та чи охоче вони сприймають взагалі таку ініціативу спробувати себе на театральній сцені? Класне питання. За списком, який постійно рухливо змінюється, у мене 27 осіб, але асоціативно допомагають, приходять, беруть ці досвід. Двоє, так? О, ні, що ви! Тут ще треба плюс 10, мабуть, додати. Тому що це такий величезний колектив, і я вдячна нашому філфаку, який нас прийняв, обійняв, обігрів. І, до речі, наш декан теж Тетяна, тож і їй вітання так з іменинами. І Тетяна Олександрівна знає, що таке філологи, які люблять і технологію, і психологію, і всіх, і навіть медики деякі до нас доходять з медучилища там щось творчо реалізуватися. Ну, дівчата своїх хлопців приводять в театр, хлопці своїх дівчат. Так і розростаємося, ділимося культури з усіма. Якщо філологи вирішили з кимось дружити, то в тих інших нема вже шансів. Так, ну і в мене ще, у нас дуже мало часу вже залишилося, але ще є таке швидке питання до хлопців. Чому ви обрали саме таке театральне мистецтво? Не там спорт, не музику, не ще там щось, не комп'ютерні технології, а саме театральне мистецтво як своє хобі? Ну, в мене це була мрія ще з шкільних років. Тобто, хотілося себе присвятити творчості якійсь. З музикою не вийшло, а тут в університеті дізнався, що є театр. Вирішив спробувати, ось уже майже 3 роки в театрі. Все вийшло. Так, Віталію, що до тебе? Ну, що тебе привело до театру? Можливо, пошуку себе як більш впевненої людини. Можливо, так. Або просто жага до творчості. Ну, що краще може зіграти на користь впевненої людини, як не роль короля в останній виставі? На хвилиночку, так. Дуже класна у вас вистава була, я дійсно робила про цей сюжет. Далі, що далі? Маєте плани? О, творчих планів безліч, так, але зараз треба якось підвести підсумки, так, тобто зробити аналіз того зробленого і подивитися правді у вічі. Так? Тобто тепер, коли є досвід інтерактиву, є досвід соціальної благодійної роботи, хочеться зробити виставу якусь виключно для зростання своїх акторів. Так? Я побачила якісь нові можливості, якийсь такий творчий нерв. Ну і, до речі, наша кафедра унікальна тим, що вона займається ж не тільки творчістю, а ще й науковою діяльністю. Так? То у мене є бажання комусь з них відкрити свій власний предмет, який мій фаховим зараз культурологію, адже магістратура при нашій кафедрі відкривається, що ось бакалаврат хлопці закінчують, до магістратури, так. Планів ще багато, і сподіваюся, ми ще вас побачимо в нашій студії, ви прийдете, розкажете нам про все. Хлопці, ще раз сьогодні хочу привітати вас зі святом, хочу про нього вчора дізналися, але все ж таки сьогодні воно у вас є, і я вас цим вітаю. Друзі, наша програма продовжується, зараз трошки послухаємо музику і будемо продовжувати. Не перемикайте.